Witaję Was. To jest prezentacja od nas z Bahatioch z serii Clinical Eye Openers Believe It or Not, tobto wierzcie czy nie. Wsa napisane jest po angielsku, tomu że my uważamy, że ukraińscy lekarze muszą zdobyć angielską medyczną mowę i terminologię. Можете подивитися на цю саму презентацію тільки по-англійськи. Добре, тепер я почну частинний переклад, не всенький. Це я, Володимир Вертилецький, це мої співпрацівники українські і технічні спеці, без яких ця серія б не існувала. Ця презентація є про те, що називається коротко fish. Тобто також це значить, як ловити рибу до повної міри. Оскільки ваш доктор знає, як ловити рибу, тобто трудна діагноза або рідка діагноза, то він може це здобути через технологію fish. Тобто технологія, яка допомагає зловити такі трудні випадки. І це є правдива історія і правдивий приклад. Отже, FISH – це є акронім FISH – флуоресценції. In situ – значить на місці. Гібридізація – тобто це все є специфічне. Це ДНК, яку вживаються проби FISH, є специфічне. Як ви виберете невідповідню FISH проб, то результат буде негативний і вас буде обманювати. Отже, це є про правдиву історію клінісиста, який був дуже грамотний і амбітний. Отже, він мав пацієнта з ознаками, які були рідкі. І він заказав каріотипи, які показали нормальні результати. І це його зразило. І він вирішив, що треба далі продовжувати його гіпотезу. І він вирішив використовувати FISH. Тобто Гак був його переконання, що симптоми пацієнта були дуже типічні, стигматичні. А Гак то було вибрати відповідну пробу ДНК. І він винайшов, що цей тест чи ця лабораторна процедура виявила три блискучих плями. Кожна з них в цьому випадку є хромосом, тобто є три хромосоми, а у людей є два хромосоми на кожну клітинку з кожної категорії хромосомічної. Тобто ми є організм дисомний, дисомі, а тут є трисомія або трисомія. Отже, тут можете затримати рух, прочитати собі свобідно, мусите опанувати цю термінологію. Отже, що це за процес? Процес складається з двох частин. Специфічний гак, щоб зловити рибу, і специфічне кормлення, яке принадить рибу. Отже, гак, його дефініція є на підставі клінічних ознаків. На то треба знати семіологію, тому що це є наука клінічних ознаків. На це треба також знати семіологію, щоб вибрати найбільш стигматичні або найбільш провокативні знаки для специфічних етіологій, патогенезів або навіть загального діагнозу. Хоч нема патогномонних
ознаків для діагнози. Всі ознаки можуть бути зауважені в всяких діагнозах. Тоді клінісист має сформулювати гіпотези про етіологію і патогенезу, як можна навіть і діагнозу. Слідуючий крок – це є студія носології. Як клінісист запропонує носологію, де є конфлікт з ознаками, то тоді переважно завжди носологія виграє і гіпотеза є фальшива. Тобто уявіть собі, що носологія каже, що з цими ознаками всі пацієнти були геніуси, а ваші пацієнти відстали ментальні. Це є конфлікт з носологією. Носологія має бути гармонічна з гіпотезою. Ну і тоді треба синтетику робити, яка це буде харчування на цьому гаку, щоб принадити відповідну рибу. І це є специфічний fish probe, специфічне ДНК. Як ви виберете цю пробу не добру, то вона вам може показати це, але це не буде цей хромосом. Це буде щось інше, і воно вас буде обманювати. Так що процедура, повторюючи, є який гак, яка семіологія, яка носологія, і як вибрати їх, щоб вони були стигматичні або характеристичні. Це прочитайте спокійно, задержите рух. І можете читати, як треба вживати цей словник. Ну, коли треба йти і ловити рибу? Коли треба займатися фішинг? Коли пацієнт має функціональні або структуральні морфогенетичні ознаки, де є агенезія, дисгенезія, атрофія, гіпертрофія і так далі, яку трудно вияснити клінісисту. Вони не є типові. Але вони також не є ознаком тератогенів, вони не є ознаком менделійських мутацій. Тобто, який би це не був синдром, він не є також цитогенетичний в сенсі, що каріотипи є нормальні. І він вже, цей клінісист знає, що каріотип цього хлопчика є нормальний, але його ознаки є дуже характеристичні чогось іншого. То він вибрав пробку, і пробка показує, що хоч у нього в крові нема трисомії, в інших клітинках є трисомія. Ну як він до цього дійшов? Отже, початок всього є точний огляд пацієнта. Це є частина семіології. Найти ознаки і вибрати між ознаками сигнали. І це залежить від вашого таланту і практики. І тут ви бачите цей самий хлопчик, я його буду показувати пару раз. І ви дивіться і подумайте, що ви тут бачили. А пізніше, як хочете знати, що я бачив, бо тут нема часу мені багато говорити, то можете піти до нашого веб-сайту і оглянути, що там є описано детально. Але в кожному разі це не є драматичне лице, це не є велика драма. Хоч тут у нього є стробізмус, добре, тут трошки є рідка морфологія уха, тут торчить антигілікс, але губа добре є розвинута, тут є фільтром. Ну, що ви бачите? А я пізніше вам покажу, що я тут бачу деякі ознаки, які варто їх брати під увагу. Ну і тепер можемо додати ще одну знімку цього самого пацієнта. Я тут бачу, що він має довгі пропорції. І тому у нього цей соракс, він є узький.
І кінцівки є довгі, пропорціонально на його вагу. Ну і лице також є в довгому перфілі. У слов'ян є більше кругле лице. Ну, але що тут є важне, що ви мусите зауважити, що він є штивний. І що тут ці коліна є завеликі. Щось тут діється. Так що щось тут діється, щось тут діється. І взагалі якісь пропорції змінені. А що є найбільше дивне, так як diva divinity, це є, що хоч більше цих клініцистів не оглядають, що є на нозі, я вам гарантую, що ви, напевно, також на це не звертаєте увагу. А тут є один з найважніших знаків, ознаків, і це є сигнал. Це є сигнал, тому що це є характеристичне чогось, і воно є рідке. Тоді диференціаційна діагноза поменшується, в яких діагноз це існує, тоді спис таких діагнозів є поменшений. А страбізмус, і він можна його зауважувати від сотки діагноз. А діагноз, пов'язаний з цим, є мало. Ну що ви тут бачите? Тут є подушка. А між ними глибока яма. Це по-англійськи називається furrow, а це є fetal pads, бо під час ембріонального і фетального життя це є нормальне, але у нього це залишилось. А у більших людей це зникає і залишається маленька, це, ну, пліка. Пліка – це є там, де з'єднуються дві площі. Ну добре, то що? Що ми з цим зробимо? Ну то треба тоді вибирати шлях. Нема часу більше показувати цього пацієнта. Але це, що ми вважаємо стигма, характеристичне, є червоним, а це, що є аномалії, які не є стигматичні, а вони є генеричні, тобто дженерик, тому що їх видно у багатьох категоріїв недуг, то вони є показані синім. А що це є? Це є широка гіпертрофія, як хочете, або ексес росту тканин, які не є кість, бо ця частина носа є кості, але також яка не побільшена є на кінцівці носа, тільки тут посередині. Це рідке. Ну а тут, ну, є узький торакс, але це видно в багатьох недуг, але це є рідке, бо це є білатеральне, воно є штивне. І він не мав ніяких хвороб, які можна було б сказати, що це хронічна якась хвороба. Або це консеквенція, або секвелай. Секвелай – секвенція. А це вже є ще більше унікальне. Ну і тоді наш клініцист ставить гіпотезу, але він хоче бути уважним. То він шукає щось подібне. Що може бути подібне до того? І він шукає між своїми пацієнтами. І знаходить одного пацієнта. Ну, у нього цього вже не було. Він тільки знайшов оцю жінку. Знаходить оцю жінку, яка є у нього записана як Ларсен синдром. Тобто все всі забули, але у нього є комп'ютер, цей комп'ютер є такий clinical eye openers, і він шукає ніс. Ніс, який виріс, і тут майже до відкриття уст, але ці nostrils не росли паралельно, це є гіпертрофічне. А це, що тут є щось подібне, він не знає, що це значить. Як ви подивитесь далі, він зауважує, що тут коліна є величезне.
І тут є всякі аномалії, і це появилося градуально. Тобто після того, як вона родилася, це все виростає і виростає і виростає. А тут є дислокації цих артикуляцій, і це тому вони вирішили, що це є, може, Ларсен синдром, але як доказати, що це Ларсен синдром? То він вирішив, що це і це правдоподібно є це саме. Ну, але забувся фотографувати, що є під ногою. Так що ми не можемо сказати, чи ці подушки існують у неї, на жаль. Бо він прогапив, і його студія клінічна не була ідеальна. А все одно він тоді шукає далі, не вже у своїх пацієнтів, а в семіології. Нема багато книг про семіологію. Їх є мало, але він знайшов старі книги семіології французькі і задає питання, де є такий ніс, де є така нога, де є такі спухлі або гіпертрофічні сустави. Після того, як цей клініцист вибрав найбільші характерні або стигматичні ознаки, його студія семіології показала, що такі подібні ознаки існують, і вони є пов'язані з таким носом, де є забагато росту в картилагах носу, не всіх, бо чубчик не є включений. Ну, і що пропорції тіла є довгі, і так далі, і так далі. І що між цими пацієнтами є всякі, що мають інші проблеми, але не консистентно. Тобто це є генеричні аномалії, а це вже є більше стигматичні. Це йому дає напрямок оглянути літературу, тобто носологію. Він шукає це, знаходить це, а тут же викинули воркені, бо може американцям не подобається хтось з Європи, я не знаю. Ну, і він читає тоді, що носологія показує. І носологія показує, що між цими сотками пацієнтів більш-менш це було, але він зауважує, що тут, між іншим, нічого не каже, що це градуальне, що це ріст цих колін у молодих, може, є мінімальний або нос, а у старших він є значно більший. То, може, це фактично є прогресивне, хоч ці студії не зауважили, що це є прогресивно, і він може тоді додати до носології свої обсервації. Тут треба зауважити, що він вибрав тоді специфічну пробку FISH для трисомії 8, він і знайшов, так що це є консистентне. Але є один елемент дуже важливий, що 8 плюс мозаїсизм є найчастіший у пацієнтів з білокров'ям. 20% пацієнтів з AML, Acute Myological Leukemia, мають такі клітинки. Це появляється з процесом генерації або патогенези острої myelogenous білокров'я. Ця тематика не є включена в цій презентації. Ми тут говоримо більше про морфогенезу. Але, чи це фактично є кінець цієї історії? Ні. І продовжимо. Отже, стигматичні ознаки ми вже вам показували і говорили. Генеричні ми також показували і говорили. Але носологія є, що тут є неоплазія. Що це значить? Що цей хлопчик чи ця жінка фактично можуть мати підвищений риск до неоплазії. Білокров'я починається після морфогенезу, так що ці, що мають білокров'я і трисомію 8, вони не є деформовані, вони не мають дисморфологічних ознаків, бо це появилося після того, як морфогенеза є вже заключена. Але ризико до неоплазії може бути побільшене. І специфічно це
так як він думає про зехесивне. Це є приклад, як клініка додає більше до молекулярної біології, ніж молекулярна біологія додає до клініки. На жаль. Ну і я думаю, що ви це все читайте спокійно, слухайте англійську версію до кінця. Можете відвідувати наш веб-сайт, там знайдете цих пацієнтів в контексті, тобто сумішно з всякими іншими, або можете безпосередньо йти до галереї цих двох пацієнтів, і там можете почути щось, що вас може зацікавити. Дякую вам за увагу і до скорого, я надіюся, що вернетеся.